Весілля – це не привід для хвилювань. Це саме та подія і той день, який ви повинні запам'ятати на все життя. І щоб так сталося, воно приблизно має бути таким. Стоп! А тепер давайте по порядку. Бажаєте красивий і душевний, а головне – романтичний початок весілля? Тоді розпочнемо з виїзної церемонії. Далі переходимо до застілля, де буде панувати дружня та весела атмосфера, яку розбавимо цікавими інтерактивами та конкурсами. Ну, а запальні танці додадуть максимального кайфу на вашому святі. Все це розбавимо нотками ніжності та романтики, і ви отримаєте свято своєї мрії. Мене звати Дмитро Гнатів, друг та ведучий вашого свята.